Олександр, доброе утро. Доброе утро. Пожелайте полтавчанам доброго утра. Всім полтавчанам хорошого дня. Пожелання? Пожелання, ну хай збуваються всі їхні мрії, хай буде гарне сонечко світи над нами. Добре. Олександр, сьогодні хода, що ви скажете? Ну, відносно ходи, чесно говорячи, я вважаю, що її немає. Кожен вправі робити те, що йому подобається, це перше. Друге, звертати увагу, робити будь-які дії, я вважаю, на сьогоднішній день це лише привертати увагу до тих чи інших речей. Потрібно працювати головою в даному напрямку, а також хотілося б, якщо ви вже затронули цю тему, побажати нашим правоохоронним органам справитися з цією провокацією Російської Федерації. Дякую.